Зважили один окост, тільки м'якоть. Ну, тобто без кості, без галяшки, без сала, сама м'якоть. 16 кілограм. А цілком не важили сьогодні. Ну, я думаю, чуть більше, мабуть, ніж предыдущий. З одного виводка, а сало в цій свинки менше. От сало зі спини. Чуть-чуть менше. Є, ну таке виходить, не здорове, не маленьке, але є. Отак буде отлично. Оце ж курочка впечена, да. Ну, м'ясо, здоровий виход м'яса, тому що от бивні такі серйозні, а шийок по 5 кілограм половинка. От так спинка. Це теж сюди кидати. Сало беруть і хорошо беруть. Це тонкувате. Ну, теж пойде. Сало покупають, ножи покупають. Все потрошку покупають. І це ще сюди кинемо. Ну, ми зараз зважимо його раді інтереса, скільки сала буде в общій сложності, тому що той раз ми важили, було, ой, не помню скільки, по-моєму, ну, в районі 50 кілограм общий, да? Ну, щось таке. А зараз інтересно, скільки буде. Хай ми потім переложимо. Це я накидаю, щоб важить було хорошо. Все. І зважимо раді інтересу. Подчерьовок. Подчерьовок. Тут вообще исключительный. Давай який, да? Сразу куда надо убрать.
набирать зразу. Ага, диви, одне м'ясо вообще, глянь. Одне м'ясо. Да, він чуть тоньше, чим прошлый раз. Прошлый раз, де 10 сантиметров був, де 7 толщина. Ну, цей, конечно, поменше в толщині, но... Ой, дивіться, одне вообще получается, одне м'ясо. А ось. Одно м'ясо. Пожалуйста. Все так само, друзья, без всяких нюансов. Отправляем все в порядке очереди. Очередь здорова, поэтому записываться сейчас смысла нема, бо мы уже и не записываем, бо дуже здорова. У нас, наверное, уже и не хватит поголовья. Поэтому, как бы не, кто надумал, не спешить, потом там на декабрь уже позвоните. Мы же тоже не розірвемося усім, щоб... Ты вы вообще одне мясо, как началось, белое мясо. Как наче курячье мясо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну вот. Вот так получается. Да, вот. Вообще получается, сала и нема. И это оно свежее, не остывшее. Я только-только включил холодильник. Бо спешим. Сейчас в районе часа, півдруго приедут забирать свой заказ. Может, на верхів. И уже обед подходит, надо пообедать. Дед Саня есть, уже хочет, дед Саня там пиляет. Дождь пустился маленький. Сейчас опять перейшло на нарезку трубочек. Уже там и по ангару есть, что показать. Ну, я имею в виду по самим фермам. Так, это надо обрезать. Якось. Так. Обрезки. А цей кусочок. Ось сюди. І грудинку. Грудинку на два. Куска. Отак. Ну, грудинку я так просто положу. Так, пробуем важить, да? Нули. Давай сначала по черевок. Сейчас я еще две грудинки кину. О, вот так. 21,305. Тут писали, не видно. Не, ну сейчас я скину. 21,305. Минус кило 400, ну то есть скинем кило 300, 20 ровно, да, ровно 20. А тут, ну грубо говоря, 20, 19, 965, 20 минус
півтора, 18500, ну 18600. Ну, грубо говоря, 18600 і там 20, да? Там зараз було 26. Біло. А, біло 26. Ну, тут получається м'яса багато, сала менше. Ну, по я бачу по виходу м'яса, що вона колосальна вийшла. Нам то лучше як отак. Більше м'яса, а менше сала. Для нас це лучше. Тому що сало у нас всіх, да, стається. Як ми продаємо вдома, позабирає таке, що ну, там почерьовок уходить, а таке сало остається. І тому нам краще м'ясо. М'ясо розгрібають на ура. А сало буває стоїть. Зараз я поперекладу, Вік. Щоб не таке тяжоле. Оце ось. Отак. Ну що, будемо. І, кстати, да, писали нам, кому ми відправляли по почті, що, типа, дуже багато солота. Ну, ми, дійсно, багатенько солили, а тепер вже так будемо. Харківська область, тобто наша область, так, чуть-чуть присолили, як наче на їду. Тому що ми в Харківську область утром рано відправляємо, допустимо, завтра в 8 відправляємо, і вони ж завтра часов в 5 вечора забирають. 4, 5, ну, по-разному. Тобто, а якщо там, допустимо, чуть далі, ну, к примеру, Одеса, то будемо чуть підсалювати. А так, да, ми дуже багато солі сипали, бо кажуть люди, що таке, ну, солі не жаліли. Ну, не жаліли, ну, переживали, щоб дійшло. А тепер уже знаємо, що всім доходи, всі сказали, як прийшло, в якому стані, як що, і знаємо тепер, що будемо солити чуть менше. Ну, коротше, отаке у нас движення, убрали очередну. І тепер до следующої неділі теж будемо вибирати ще одну. Ну, в принципі, так все сказав, по заказам сказав, поки не заказуйте, бо смисла нема, очередь там хоч би розібратися, отак по чуть-чуть кожному. Все в порядку очереді йде. Навіть вже з'явилось, хто брав, брали там м'ясо, сало, і опять уже от вчора дзвонки, мені на понеділок треба задній окос. Ну, родненькі ви мої, де ж ми візьмемо вам на понеділок, у нас все в порядку очереді, якщо ми так будемо, тобто, ну, ніяк так не вийде, на понеділок задній окос. Ну, у нас, поки доходить час, як ми обираємо, у нас все вже розписано. Буває постійно, в той день, як обираємо, вже дзвонять, мені йти, треба йти, але воно вже все розписано. А є, да, є, дзвонять, що навіть ролики не дивляться. Тобто сусід взяв, сказав сусіду, він навіть не знає мене, дзвонить як по об'явленню. І там, вам же проще багато, мені там 10 кілограм того, 5 того. А, 15, ну от, по 15 кілограм. Вам вигодно, типу, оптом, як наче ми. Нам немає ніякого смисла оптом, чуть-чуть, ну, без різниці. Все одно ми на почту їдемо, хоч маленька посилочка, хоч здорова. Ну, краще, звісно, більше маленьких, тому що більше людей попробують, поїдять. І, грубо говоря, їм понравиться, якщо їм понравиться, остануться нашими клієнтами. Не понравиться, ну це ж таке діло. Поэтому нам проще більше людей, но продати мало кожному. А ну, інтересу нема продавати одному 15, 20, 10 кілограм, взагалі нема смисла. Ціна поки не помінялась, така і є, все так, як і було. Коротше, що тоді? Ну все, ми підемо обідати, бо вже час, а в нас обід з дядьцями з часу до двох. Пообідаємо і будемо шевелитися далі. Я ж кажу зараз. Поприходять, поприїжджають. Так що, друзі, такі діла. Кому що треба, дзвоніть, заказуйте. Ножі всі є, мусати є, сало, м'ясо не заказуйте, очередь є. Всім спасибо за увагу і всім пока.